Тіло жінки на підлозі і в крові виявили сусіди. Вони викликали швидку, проте медики констатували смерть потерпілої. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. Інформація про загибель жительки одного із сіл Трибовлянського району надійшла на лінію 102 13 грудня близько 15:00. При виїзді оперативників стало відомо, що 43-річна жінка померла в результаті ножового поранення, завданого чоловіком. Подружжя разом уже багато років. За словами сусідів, вони обоє зловживали спиртними напоями. За попередньою інформацією, у день сварки чоловік вживав алкогольні напої. Дружина також повернулася від подруги у стані алкогольного сп'яніння. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що напередодні між подружжям виник словесний конфлікт, в ході якого чоловік 1971 року народження наніс один удар кухонним ножем в ділянку грудей дружини, спричинивши ножове поранення, від якого вона померла на місці події. Потерпіла впала, а кривдник пішов по сусідах, розповідаючи про смерть дружини. Сусіди виявили в помешканні на підлозі тіло жінки і викликали швидку. Чоловіка затримали правоохоронці згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу. У скоєному він зізнався. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Триває слідство.